Нестійкою буде погода на початку вересня, прогнозують синоптики. Тепло змінюватиметься періодично на дощі та грози. Так на Закарпатті цьогоріч увірветься осінь. Було дуже жарко, але, хвала Богу, сьогодні вночі пройшла фронтальна зона, температура впала, прийшли дощі, короткочасні дощі. Так що, великої жари або спеки ми зараз не чекаємо. То сьогодні, завтра короткочасні дощі з грозами. То буде з перервами, але, тим не менш, воно буде і вдень, і вночі. Буде маленька перерва в плані опадів, тобто або безістотних, або місцями слабкі. 3-го, 4-го місцями слабкі, 5-го, 6-го знову посилення циклонічних процесів. Тобто найближчі 7-10 діб погода нестабільна. А от температурний режим навпаки стабілізується, запевняє синоптик. Максимально у день 25-26 градусів тепла, вночі 11-16. Це у низині, а у гірських районах на кілька градусів менше. Пікова температура сягатиме до плюс 28. Щодо опадів, часті грози, короткочасні дощі, вітер та ранкові тумани у горах. А прогноз на вересень вельми оптимістичний. За останні 15-20 років вересень то ще не осінь, то в нашому регіоні то пролонговано літо. Може бути і підвищення температур досить високі, і період, як правило, сухий. А опади, початок, звичайно, друга половина жовтня і перша половина листопада. Значних знижень температур поки що ми не бачимо, тобто воно буде десь або в межах норми, або чуть вище норми. Як воно буде на самому ділі, ми побачимо надалі. Для закарпатських аграріїв такий прогноз також сприятливий для урожайності, як для вже достигаючих культур, так і для висадки урожаю 2024. Задовільні погодні умови абсолютно для всіх культур, тому що і для тих пізніх, які зараз достигають. У нас серпень був дуже хороший. Ми маємо виноград середньостиглих сортів, пізньостиглих сортів. Овочі ще у нас все-таки достигають. Картоплю зараз от викопують все рівно. Навіть для польових робіт хороші плоди набралися цукрів. Вони почали інтенсивніше достигати. В тому числі і хороша вологість ґрунту у нас залишається для підготовки ґрунту для посіву озимих зернових культур та для посіву. А от для здоров'я людей, особливо похилого віку, такі перепади температури дадуться в знаки. Може впливати і на скачки тиску. Найчастіше це відпочиває також більше люди старшого віку, в які є захворювання серцево-судинні. Це може бути і підвищення тиску, і навпаки зниження тиску. Зачасту звертаються з підвищенням тиску, не знають, що робити. А навіть ті, хто приймає якісь препарати по лікуванню, вони не дуже допомагають. Тому бажано в такі моменти погоди залишатися вдома при різкому перепаді з квартири на вулицю. Може бути втрата свідомості, може бути тепловий удар, тобто задишка. Так далі. Тому бажано мати якусь буферну зону, наприклад, це є під'їзд. Вийти з квартири, адаптуватися до температури під'їзду, тільки потім виходити. Лікарі радять під час спеки не забувати про головний убір, пити багато води, 1,5-2 літри на добу, і подбати про збалансований та вітамінізований раціон харчування. Адже на відміну від погоди, на яку вплинути не можемо і змушені адаптуватися, про своє здоров'я варто піклуватися.